Від підполозя до верхньої грабівниці 4 кілометри. Якщо проїхати цю відстань можна всього за кілька хвилин, то пішки засніженою дорогою добиратися в десятки разів довше. Місцеві бідкаються, автобуси в село не заїжджають вже 2 роки. Тепер я приїхала з Дініїва, маршрутка не було. Зараз що, попутками з 2 дітьми? Тутешні змушені або ходити пішки, або ж ловити попутки. Таксі задоволені не з дешевих, та й водії не дуже хочуть їхати в такі віддалені села. Рену шкільний, якщо хочу взяти у підполозя, а з підполозя вже все, вже там треба добиратися, так, а немає, та таксі, та й все. Хоча б годину автобус дали в район, щоб рано, пів-сьомої, хоча б там біржа, район, не можеться добрати ніяк. Там біржа, больниця, все в районі. Хоч велика грабівниця, село невелике, пасажири є завжди. Хтось працює в районному центрі, а комусь потрібно у Воловець у справах. Немає ніякого зв'язку з районним центром. Людям треба в лікарню, людям треба у соцзахист, в центр зайнятості. І люди 4 кілометри пішки добираються до підполозя, потім сідають на автобус і добираються у Воловець. Є різні люди різного віку. Є і старші, є і інваліди. Є. Про проблему знають і в районі, каже голова села, та поки вирішити її не вдається. Ніхто з перевізників не хоче заїжджати 4 кілометри, забирати там, грубо говоря, 2, 3 чи 5 людей. Це їм невигідно. Невигідно їм заїжджати і не можна добитися того, щоб включили в маршрут заїзд в наше село, заїзд в верхню грабівницю. Вони мені кажуть, що приїду я в грабівницю, заїду там 2 чи 3 чоловік. Заплатять вони мені до Воловця там 15 гривень, грубо говоря, а я спалю соляри на 60, щоб заїхати в то село. Тож, поки питання з автобусним сполученням висить у повітрі, тутешні змушені шукати альтернативні шляхи його вирішення.